Леся Українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувала, упаду собі на лихо. Та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злом кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра словна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.